мама викидала всіх моїх подружок з вікна третього поверху, незалежно, от, що то була за подружка, чи вона пишіла інтелектом, чи вона була тупа як двері. От, вона мала якісь свої види відносно моєї женячки і всіх викидувала в форточку. Соліст гурту «Скрябін» Кузьма несподівано закохується після армії у художницю Світлану, знайому ще зі школи. Та мама проти. Мама завжди більше знає, ніж син. Скаже, що ти можеш своїми там трухлявими мозгами, що ти знаєш взагалі? Я все знаю. От я тобі приводила нормальних чоловік додому, а ти що? Тупіця. Вона хоче знайти Андрію, 21-річному студенту Львівського медінституту, кращу партію. Нам не теж пробувала познайомитися з декількома такими куропатками, от, які, до яких в мене абсолютно душа не лежала, але одної тато був шеф Львівського телебачення, другий якийсь головний хірург. Ну, вона ніяк могла зрозуміти, що рішення маю прийняти я один. І в нас було, постійно були вдома скандали на ту тему. Я приходжу, там вже сидить кандидат номер там 50 на диванчику. Мамо, от, знайомся, будь ласка. Щоб не дратувати маму, Андрій погоджується на ці принизливі зустрічі. Годину вів ідіотські дурні бесіди, а потім казав, що я хочу в туалет, виходив і втікав вдома. Врешті-решт, Андрію вривається терпець, і він зважується на серйозну розмову з мамою. Та, поділившись своїми почуттями, у відповідь чує тверде ні. З моєю мамою неможливо знайти спільну мову. То або слухаєш маму, або йдеш вдома. От я пішов з дому в якийсь момент. І потім ми вже вернулися двоє, але додому до Світи. Світлана зустрічає Кузьму з валізами у своєму домі, але ставить умову. Якщо кохання, то тільки з весіллям. Весілля призначають на наступний тиждень. Та перед відповідальним днем Кузьма починає вагатися і зникає з дому. Вона мені ультимативно, пам'ятаю, поставила час. Каже, до 12:30 як не приїдеш, то може до мене не приходять. Закохані таки одружуються в компанії кількох друзів-свідків. Таємно від батьків. Я, Свєта, Андрюха Гаврик був наш свідок і директор Палацу культури, тому що в нього були ключі від ЗАГСу. Минає рік, і Андрій помічає, що мама прийняла його вибір. Моя мама швиденько перегоріла, вона така італійська донна, знаєш, моя італійська сім'я, там всі дуже швидко роблять якісь дії, б'ють посуду, а потім сідають і обнімаються всі, знаєш. Та через її опір Світлана так і залишилася без красивого весілля. Я навіть таку пісню написав, що вибач, я б не дав, ти не знаєш погляд через фату. Знаєш, напевно, що в тому був якийсь мій гріх, але, ну, Бог свідок, я всіма своїми фібрами пробую знейтралізувати відсутність от того дня в білій фаті проведеного, знаєш, в білому платі весільному. Напевно, думаю, що все-таки краще мати певність того, що ти маєш кльову сім'ю, яка ніколи не згадить, маєш кльового чоловіка і маєш такі фортецю в своєму маленькому домі за ціну того одного дня. Можливо, я не дав тобі тепло, і ти не знаєш погляд через фату. Логічно, як можна було з тим жити. Пам'ятаєш велосипеди в Парижі і в Закопаному лижі, місце щасливих людей.